Нагадаємо коротко оперативну інформацію. По країні є у нас нові повідомлення по Харківщині. На жаль, невтішні. Мова йде про удари росіян уже по залізничній інфраструктурі Харківщини. Не маємо поки точної локації. Укрзалізниця про неї не пише, але деякі фото опубліковані якраз нашими залізничниками. І мова йде про те, що окупанти цієї ночі вдарили по цивільній залізничній інфраструктурі регіону Харківщини. І внаслідок обстрілу було пошкоджено колії, будівлі, неробочі вантажні вагони і вагон електропоїзда. Без жертв і травмованих, на щастя, обійшлося. І тільки за останній день окупанти нанесли декілька таких ударів по цивільній залізничній інфраструктурі Харківської області у різних локаціях. Ну, ймовірно, йдеться про якісь якраз залізничні вузли безпосередньо в місті Харків або на його околицях, оскільки вчора пізно ввечері і мер міста, і очільник Харківської ОВА Олег Синігубов повідомляли про вибухи і про загрозу якраз із повітря для мешканців Харкова. І ці вибухи якраз лунали біля об'єктів інфраструктури міста, скажімо так, без уточнень. Зараз маємо повідомлення від Укрзалізниці про те, що йдеться саме про їхні об'єкти, про залізничну інфраструктуру. І в цьому випадку бачимо ми і підтвердження руйнувань і шкоди, якої завдали росіяни своїми ударами, обстрілами, поки не уточнюючи, це були ракети С-300 чи Каби. Насправді двома оцими способами росіяни найчастіше Харків атакують: або балістичні ракети С-300, або ж модифіковані бомби із цими модулями коригування, корекції, власне, прильотів по різних об'єктах. Нагадуємо також, що вчора відбулася абсолютно жахлива терористична атака по видавництву «Віват», по типографії, поліграфічному підприємству, яке випускало книжки в Харкові. Одне із найбільших у Європі, один із найбільших у Європі поліграфічних комплексів повного циклу. По ньому росіяни випустили більше 10 ракет С-300. Йшла мова, що в ході тієї атаки, повідомлялося, що в ході тієї атаки 15 ракет, приблизно С-300, випустив ворог балістичних по Харкову. І от атака була спрямована абсолютно свідомо з боку ворога по поліграфічному підприємству, де працювали цивільні люди, де не було жодних взагалі об'єктів військового призначення, жодних цілей, навіть такі цілі нелегітимні, бо ми розуміємо, що Росія веде злочинну війну, але в цьому випадку взагалі йдеться просто про абсолютно злочинні дії, про воєнний злочин, про атаку якраз на цивільне підприємство, яке випускало книжки, і під час зміни там перебували люди, десятки людей, на жаль, 7 загиблих внаслідок цієї атаки окупантів по видавництву, по друкарні в Харкові, і понад 20 людей постраждало, поранення різного ступеня люди отримали. От така ситуація у нас по Харківщині зараз, і, на жаль, не припинялися і удари кабами по регіону. Вчора і в Дергачах, і в Золочеві були такі повідомлення про руйнування будинків, про вибухи російських бомб. Крім того, тривають бої на півночі Харківщини, в районі Вовчанська і села Липці, зокрема, про що будемо вже уважніше і детальніше говорити під час огляду карти бойових дій трохи пізніше сьогодні згодом.